Ради вас вітати, шановні брати та сестри. І ми починаємо ранок з Біблії. Крім єдиного особистого імені Єгова, у Біблії згадується багато титулів і старозавітних імен Бога. Одне з них – Ель-Шадай, Бог, який забезпечує. Інше – Єгова Рафа, Господь – Целітель наш. Маючи такого люблячого і доброго Бога, ми все ж спостерігаємо величезну кількість хворих і нужденних людей. Чому так? Відповідь на це запитання дає нам Слово Боже. Бо ти понад усе звеличив своє ім'я та своє Слово. Звертаючись до Ізраїлю, Господь сказав у книзі Второзаконня, 4 глава, 1-2 вірші. А тепер, Ізраїлю, послухай постанови та закони, які я навчаю вас виконувати, щоб ви жили, увійшли і заволоділі краєм, який Господь, Бог ваших батьків, дає вам. Не додавайте нічого до того, що я вам заповідаю, і нічого не віднімайте від нього, дотримуючи заповіді Господа, вашого Бога, які я вам переповідаю. Запорука щасливого благословеного життя полягає у виконанні заповідей Божих. Нехай наші серця наповнюються вірою, а наші дії – любов'ю і відданістю до них. Нехай Божа благодать завжди супроводжує наші кроки і наповнює наші серця миром. Амінь.